Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо слухацьку та глядацьку аудиторію Українського радіо Буковини. У студії для вас працюють журналістки Маргарита Олійник та Інна Стефанець. $2000 на реалізацію соціальних проєктів. Такий міні-грант можуть отримати благодійні та громадські організації Буковини, які працюють з закладами, де наразі перебувають внутрішньо переміщені особи, та які готові покращувати соціальне забезпечення у цих установах. Тож, як податись на таке фінансування, а головне, як участь у цій грантовій програмі покращить умови перебування внутрішньо переміщених осіб в області, про це все ми будемо детальніше говорити із нашою гостею на зв'язку. Це менеджерка проєкту, який ініціював благодійний фонд «Право на захист» Іванна Герус. Здравствуйте, пані Іванна. Вітання. Тож, пані Іванна, у Чернівецькій області наразі діє доволі багато проєктів, спрямованих на покращення умов перебування внутрішньо переміщених осіб. Це, зокрема, і закупівля техніки юлідом, і створення мобільних центрів соціально-побутових послуг для внутрішньо переміщених осіб від фонду «Буковина інноваційна», ну і, в принципі, доволі так, багато що інших. Так, багато що в межах ефіру не назвеш усіх. То, скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо конкретно про грантову програму від благодійного фонду «Право на захист», яка тут якась родзинка, цікавинка, що саме її відрізняє від решти і чому саме її варто реалізувати у нас тут, в Чернівецькій області? Якщо говорити про саме про наші міні-гранти, вони є частиною нашого проекту «Негайна багатогалузева гуманітарна допомога», який фінансується спільно з Українським гуманітарним фондом та організацією «Акти». Ми його розпочали, реалізацію проекту розпочали ще в липні місяці, і основним для себе напрямком ми вибрали якраз допомогу внутрішньо переміщеним особам, які зараз перебувають в закладах соціального захисту. Тобто це можуть бути геріатричні пансіонати, це можуть бути психоневрологічні диспансери. І якраз ці міні-гранти спрямовані на те, щоб теж допомогти цим закладам. Тобто це не просто допомога для будь-якого шелтеру чи там прихистку, який є в областях, це сконцентровано на те, щоб допомогти ВПО в цих закладах. А скажіть, пані Іванно, а ви взагалі моніторили, які саме соціальні послуги або речі от є потреба в громадах області, якщо ми говоримо про залучення коштів від гранту? Чи ви от загалом моніторили ситуацію в усіх регіонах і якісь загальні напрямки обрали? Наш загалом проект він працює в трьох областях: це Львівська, Чернівецька і Вінницька області. І вже другий місяць працюють наші монітори, якраз які приїжджають в заклади, ці, які я озвучувала, і з ними спілкуються. Кожен заклад має іншу потребу. Насправді одним потрібно памперси, іншим їх завезли. Але велика є потреба в якихось таких допоміжних приладах, наприклад, там холодильник доставити, чи доставити якусь мікрохвильову, докупити ліжка. Велика є проблема, наприклад, з постілю, тому що заклади не можуть їх зараз просто фізично закуповувати із-за вимог законодавства. Ми розуміємо дуже добре, що працівники цих закладів – це просто мега-люди, бо їхнє навантаження збільшилось інколи вдвічі, а вони далі продовжують працювати і намагаються максимально допомогти тим людям. І, наприклад, в геріатричних пансіонатах просили, каже, ну, може ми би якусь кімнатку обладнали, щоб поставити проектор і можна ввечері транслювати якісь фільми для людей похилого віку. Тобто, і фактично вони от просять дуже різноманітне, але найбільший нахил – це якраз от якась техніка, яка їм буде допомагати там готувати їсти. Пані Іванно, а якщо ми говоримо, ну от ми почули такі точкові приклади, але все-таки давайте, аби зорієнтувати нашу аудиторію, які потреби точно будуть покриті грантовими коштами? Тобто, куди їх можна залучити, а на що не можна буде? За ці грантові кошти, ми мусимо всі розуміти, грант невеликий, це тільки $2000, але це як частинка нашої допомоги в рамках цього проекту. Можна закупити велику побутову техніку, холодильники, пральні машинки, можна закупити дрібну техніку, це ті самі чайники, блендери, якісь мультиварки. Фактично можна закуповувати матраси, ламелі, каркаси для ліжкомість, якісь меблі, які є необхідні, реабілітаційне обладнання.
обладнання, засоби по догляду за дітьми та людьми похилого віку і, можливо, провести капітальний або косметичний ремонт в якихось приміщеннях. І те, що я вже називала, технічне облаштування для кімнат для проведення вільного часу. Ми додали такий бонусний пункт, як інші, в разі, інші витрати можуть бути в разі походження благодійного фонду нашого права на захист, для того, що, можливо, громадські організації побачать ще щось важливе, і щоб не, вони не відпали, ми будемо все-таки розглядати цю можливість теж їх фінансувати, але, можливо, цих видів робіт не передбачено в тих, які ми закладаємо першопочатково в грант. Ну, справді, запитів багато, напрямів допомоги, за якими потрібно також діяти, теж немало. І ми попередньо поспілкувалися з Юлією Річенко, основна стратегічна директорка благодійного фонду «280 днів». Вона розповіла нам, що розглядає можливість податися на вашу грантову програму і поділилася з нами інформацією, як загалом дізналася про таку, про такий грант і який напрямок допомоги вона може реалізувати за ці кошти. Тож далі слухаємо у коментарі. Я працюю у благодійному фонді, який протидіє ускладненням вагітності та опікується вагітними жінками, і ми дуже ретельно слідкуємо за різноманітними грантовими можливостями. І саме про цей конкурс я прочитала у телеграм-каналі. От щойно його оголосили, одразу про цей конкурс і повідомили. Я б не сказала, що там якийсь особливий пакет документів. Він дійсно дуже простий. І скажімо, у нас це українська організація, і це українські фонди, я думаю, мають великий досвід у заповненні подібних заявок, тож зібрати документи, підготувати заявку не викликає якихось труднощів. Важливо, на регіональному рівні якось інакше можуть бути справи, бо, власне, цей конкурс спрямований саме на підтримку регіональних громад. Ми взагалі зараз займаємося тим, що ми надаємо допомогу пологовим будинкам і перинатальним центрам із закупівлею обладнання, а також допомагаємо вагітним жінкам, які через війну опинилися у скруті. До нас дуже часто звертаються із запитами медичні установи з тих регіонів, куди прибуває велика кількість внутрішньо переміщених осіб. Їм не вистачає обладнання, щоб боротися з таким навантаженням та надати гідні послуги усім жінкам-переселенкам та їхнім новонародженим дітям. Тож, завдяки участі у цьому гранті, ми якраз хочемо допомогти Вінницькій установі, де внутрішньо переміщені особи народжують, зробити так, щоб їхні діти народжувалися у безпеці та отримували доступ до гідної та потрібної допомоги одразу після народження. Реалізовуємо проекти і у Чернівецькій області. Ми у Чернівецьку обласну дитячу лікарню поставили реанімобіль. Працювали з Чернівецьким перинатальним центром та з обласною дитячою клінічною лікарнею. Їхня адміністрація до нас зверталася напряму. Ми відкриті до запитів будь-яких медичних установ, котрі мають справу з питаннями вагітності. Але у межах цього гранту ми би вибрали якусь конкретну на потребу конкретної медичної установи і працювали саме з нею. Радіо День. Отож, почули коментар від благодійного фонду «280 днів». За словами директорки фонду Юлії Річенко, вони співпрацюють з медичними установами, тому в мене, напевно, тут відразу питання, аби наша аудиторія, яка, можливо, захоче податися на грант, розуміла, з ким вони мали би співпрацювати, кому надавати допомогу. Ми згадували геріатричні пансіонати, тому тут, певно, можливо, загалом розповісти. І в мене відразу уточнююче запитання, чи це має бути саме комунальна установа, чи можуть також, можливо, приватні пансіонати, які надавали допомогу багатьом теж внутрішньопереміщеним особам, готелі надавали прихисток. Чи вони також можуть звертатися до громадських організацій і вже за їх сприянням подаватися на цей грант? Ми концентруємо нашу увагу на тому, що ми допомагаємо закладам соціального захисту або догляду закладам по догляду за дітьми. Фактично це передбачено для того, щоб якраз спрямувати на комунальні або різні державні установи, які займаються допомогою тим найбільш потребуючим людям на даний момент. Але теж ми мусимо розуміти, що ми встановили категорії, які можуть проживати в цих закладах, для яких має бути сконцентрована допомога. Це є матері з дітьми, матері, які мають декілька дітей, це можуть бути люди з інвалідністю першої-другої групи, пенсіонери, діти-сироти, позбавлені батьківського піклування. Тобто, якщо заклади комунальної або державної власності допомагають таким ППО, вони можуть подаватися.
Теж звертаю увагу на те, що якщо в закладі немає внутрішньопереміщених осіб, то вони під умови гранту не підпадають і їхні заявки не будуть розглядатися. Тобто комунальні установи також можуть бути учасниками гранту, але знову ж таки, чи може це бути якась приватна установа, яка теж приймає ВПО, надає їм допомогу? Якщо вона є соціального типу, так, вона може подаватися, але ми тут є особливість в фінансуванні тому, що ми як благодійний фонд не можемо надати цей грант, наприклад, напряму комунальній установі, та, але ми можемо надати громадській організації, яка працює з комунальною установою. Як посередник. Так, як посередник, але з другого боку ми це розглядаємо не просто як от суто посередника, ми це розглядаємо як можливість теж розвитку громадського суспільства, адже можуть бути громадські організації, які про це не думали до того, але зараз вони захочуть податися на цей грант і може зав'язатися оця співпраця надалі з закладом якогось, ну, наприклад, з геріатричним центром. Та? І це можливість того, щоб громадянське суспільство побачило теж проблеми і далі долучалося до допомоги таким закладам. Ну, ось благодійний фонд, який ми вже чули коментар, 280 днів, вони всеукраїнський проєкт, вони реалізовують в різних регіонах, це і Вінниця, і Чорнівцях. Якщо говорити про ті організації, які локальні діють на території Буковини, от знаю, що право на захист взаємодіє з багатьма організаціями, фондами буковинськими, зокрема, і в межах координаційної ради, тому я думаю, що у вас зв'язок завжди підтримуєте. Чи вже були якісь звернення щодо консультації щодо цього гранту, і наскільки активні наші от організації? Ну, насправді дуже активні. Я мала такий якийсь острах, що, можливо, люди не захочуть цим займатися, бо все-таки в нас не передбачено відшкодування, наприклад, заробітних плат. Та це для громадських організацій і благодійних фондів дуже важливо, але ми отримуємо дуже багато листів в Фейсбуці. Нам пишуть про те, що уточнюють деякі питання і кажуть, чекайте нашої заявки. Тобто ми чекаємо досить. Я не можу передбачити, який, але дуже сподіваюся, що ми отримуємо багато цікавих заявок, з яких ми будемо мати можливість обрати таких найдостойніших. Тобто це поки лише попередні консультації, саму заявку, що ніхто від нас не подавав? Так, ще заявку ніхто не надсилав, поки що на етапі консультування, ну, але ми мусимо розуміти, що і громадських організацій, благодійних фондів переважно робить все в останню ніч, тому ми чекаємо заявки, що вони будуть переважно в останній день. Пані Івано, а давайте тоді так, з чим ви пов'язуєте те, що не подалися іще? Тобто це проблема в тому, що, можливо, якось з пакетом документів, як воно взагалі от в тих інших двох областях, подаються чи ні? Ні, так само. Тобто ні одної заявки ще на даний момент не отримано. Я думаю, що це ще спричинено тим, що ми тільки 5 числа оголосили конкурс, і фактично це ще дуже мало часу. Однією з умов нашого гранту є те, що потрібно подати гарантійний лист від установи, в якій буде потім він реалізовуватися, цей міні-грант, про те, що ця установа згодна. Там, що їй куплять, наприклад, холодильник, чи їй зроблять ремонт в якійсь кімнаті. Тому що з практики теж роботи з громадськими організаціями, ми розуміємо, що може бути таке, що громадська організація щось собі придумує, хоче зробити щось добре, а їх потім цей заклад просто не допустить. На практиці складно втілити. Так, тому ми вирішили поставити такий запобіжник, і я розумію, що насправді більше половини, насправді громадського сектору, це є волонтери, які мають свою роботу і додатково займаються волонтерською діяльністю. Тобто їм потрібен час для того, щоб там сконтактувати, будуть вихідні, переважно на вихідні відкладається, я на вихідні напишу цю заявку. Тому я думаю, що все буде добре, це просто такий процес розкачки. Ну і знову ж таки, нехай самі заклади звертаються до організації, та, ініціюють, щоб була співпраця. А дивіться тоді так, пані Івано, щодо вимог. Одна із них про те, що учасники гранту, які, власне, хотіли би податися власне, на цю програму, вони мали би втілити не менше двох проєктів, які спрямовані на допомогу закладам соціального типу. Водночас, за вимогами, знову ж, програми, цим учасником не може бути організація, яка вже фінансується або раніше була профінансована з інших джерел. Для вас це не є взаємовиключним?
Ми написали, оце в нас йде, потім, якщо відкривати вже всі документи, питання того, що два проекти, наприклад, реалізували, це буде надаватися як додаткова перевага для проекту, вона не є обов'язковою, тому що ми розуміємо, що можуть бути різні проекти. Якщо насправді організація вже організовувала якісь заходи, щось робила з ВПО, це піднімає її статус, скажімо так, в наших очах, бо вона вже має дотик і вона знає цю специфіку. Але це не є критерій, по якому образно організація цього не робила, значить вона не може подаватися. А, тобто це винятково такий додатковий бонус, якби раптом проєкти були, скажімо, схожими чи щось от такого типу. А скажіть щодо напрямів допомоги, от що обирають ті, хто принаймні з вами консультуються, вони ж мали б казати, в якому напрямі вони будуть ті кошти туди далі використовувати? Переважно закупівля техніки, от такої кухонної, якоїсь великої, дрібної, ну ті, що зверталися, переважно, от там, ми хочемо купити холодильник, ми хочемо купити морозилку, щось таке. І друге, це є різні прилади для опалення, та, бо заклади починають все-таки думати про те, що не знати, яка буде ситуація взимку, і потрібно до цього наперед заздалегідь підготуватися. Тобто ремонтні роботи мало обирають, мало цікавляться цим? Ну, поки що не цікавляться, можливо, подадуть заявки. Може, вони зразу напряму напишуть і не будуть консультуватись. Бо я особисто, коли писала якісь гранти, я ніколи ні з ким не консультувалася, от написала і відправила. Тому різні організації по-різному працюють. Ну, ми зауважимо для наших слухачів, що заявки на участь приймаються з 5 вересня, як ми вже говорили, до 18 вересня, а до 23 жовтня вже кошти грантів і мають освоїти. Ну, тобто це, щоб трішечки вже думали, не знаю, заклади, організації. Можливо, нас зараз слухає місцева влада в якихось громаді в області, вони теж захочуть зініціювати такий проєкт за участі організацій. Тобто, загалом, проєкт короткостроковий. І є такі певні стислі терміни, він вже фактично 18 вересня кінець подачі, а 23 жовтня вже мають освоїти всі кошти. Чи не гадаєте, що це трішки такі стислі, надто стислі терміни, і, можливо, якщо хтось обере ремонтні роботи, то ну, тут вже будуть, можливо, питання до якості цих робіт. До якості, я згідна. Так, ми це розуміємо, і тому ми дуже сподіваємось, що все-таки буде багато заявок, з яких ми зможемо обрати ті, які точно є можливість повна реалізувати. Але ми розуміємо ці ризики, і також ми маємо добрих представників нашої організації в кожній області, які готові допомагати там якимись консультаціями і також моніторингом ситуації, коли будуть проекти реалізовуватись. А якщо заявок буде багато, ви для себе от обрали якісь, можливо, пріоритетні напрямки або пріоритетну кількість? Тому що ну, Вінницька, Львівська та Чернівецька області, де реалізується проєкт, скільки може бути переможців в межах однієї області? І чи вони конкурують загалом проекти між собою, чи загалом між цими трьома областями? Загалом ми будемо відбирати по 4-5 організацій в кожній області, тобто ми суто оцінюємо область всередині і між тими вже проектами визначаємо, хто є переможцями. Чому 4-5? Тому що хтось може подати проект відразу на 2 тисячі, хтось на 1000, так, ми вже будемо дивитися, наскільки, ну, як в цей бюджет загальний, який розрахований на область, може бути сконцентровано, ну, допомога. І якщо казати, що ми поставили якийсь собі пріоритет, то я не можу так сказати. Ми більше будемо дивитися на можливість реалізації, на ризики і на ту кількість внутрішньопереміщених осіб, які стануть бенефіціарами від цього міні-гранту. Тобто, якій кількості людей допоможе цей міні-грант. Пані Іванно, а якщо, наприклад, буде подано два проєкти, які будуть неймовірно схожими і за спрямуванням, і за кількістю, власне, вимушених переселенців, переселенок, які отримають вигоди, тобто їхні умови проживання, скажімо так, будуть покращені. Як тоді будете вибирати, на що орієнтуєтеся? Ну, тут буде залежати, чи ми будемо мати інших кандидатів, та, бо якщо, наприклад, просто прийде 3 заявки чи там 5 заявок, які впишуться в повністю цю суму, яка розрахована на одну область, тоді ми можемо, ну, немає проблеми в тому, що проекти будуть схожі, головне, щоб вони реалізовувалися для різних закладів. А питання того, якщо буде багато заявок і фактично ми муситимо вибрати з великої кількості, то тоді ми теж будемо дивитися і на
на досвід тих організацій, які є. Ну і дуже часто, насправді, коли ти читаєш заявку, то, знаєте, передається якийсь такий, ну не знаю, дух тих людей, які хочуть це реалізувати. Ти якось це відчуваєш, ну наскільки люди цим горять. Пані Іванно, а дивіться як, тоді у мене буде запитання щодо, власне, мотиваційного листа, тому що окрім бізнес-плану та опису проєктів є вимога, щоб, власне, був такий лист. Що мало би бути в ньому такого, аби переконало безпосередньо вашу організацію схвалити надання гранту? Ну, для мене важливо, щоб був, для мене як для організації, маю на увазі, або це в нас комісія, яка буде визначати переможців. Фактично найважливіше це розуміння тієї проблематики, яка є в закладі, розуміння, що ось це, що збирається реалізувати ця громадська організація чи благодійна організація, воно є потрібне і воно найбільш потрібне, та щоб не реалізовувалось просто, ну бо я хочу п'ятий купити холодильник фактично в цей заклад. Ми зі всіма закладами співпрацюємо, тому ми теж орієнтуємося в ситуації, що відбувається, але найкраще описати, чому ця організація може здійснити, реалізувати цей грант. І чому це саме ці дії, чи це послуги, які будуть закуповувати, чи там якесь обладнання, воно є важливим для цього закладу. Давайте на сам кінець, ви говорили, що фахівці, працівники права на захист, вони моніторять по області ситуацію у закладах соціального захисту. Можливо, ви так відразу зорієнтуєте потенційних учасників гранту, на які б напрямки варто було б звернути увагу, яку допомогу потребують, і чи можливо до вас зверталися навіть заклади, які би хотіли, аби за ці грантові кошти були реалізовані якісь їхні потреби, то які саме заклади і ну, які потреби, звісно ж. Так, щоб конкретно заклади зверталися, скажімо, з такою з проханням допомогти знайти організацію, яка це може їм здійснити, то такого не було. Ну, або принаймні ви моніторили самі, от де потрібно було долучити. Так. Ми фактично в кожному закладі маємо список їхніх потреб, тому що це є одна з вимог наших моніторингових місій в дані заклади, і ми орієнтуємось, що в цьому закладі більше треба техніки, а в цьому закладі, наприклад, треба памперси, бо вони в них вже просто вже от, ну скажімо там, образно завтра закінчується. Там іншим треба візочки. Тобто ми цю інформацію маємо і ну. По кожному закладу великому, я звичайно розумію, що можуть бути якісь такі, скажімо, приватні ініціативи або від громадських організацій, яких ми ще не знаємо, де є такі центри для людей, там, наприклад, з інвалідністю. Але ті, що є державні і комунальні, ми по них орієнтуємося ситуації по кожній області. Що ж, сподіваємося, що цей ефір допоможе знайти контакт між закладами, бенефіціарами і громадськими організаціями, які б відстоювали їх інтереси. Я дякую вам за розмову. Нагадую нашій аудиторії, що разом з Іванною Герус, менеджеркою благодійного фонду «Право на захист», говорили про нову ініціативу фонду – надання міні-грантів на покращення умов перебування внутрішньопереміщених осіб у закладах соціального захисту області. Зауважимо, що заявки приймаються до 18 вересня, тож ви маєте можливість ще подати документи і допомогти. З вами були Маргарита Олійник та Інна Стефанець. Традиційно завтра о 12:35 наші колеги Аліна Хрещук та Олеся Жук говоритимуть про благодійну виставу «Замало бути» від Львівського театру імені Франца Кафки, який приїздить до Чернівців і покаже саму виставу 11 вересня. Також ви дізнаєтеся більше про проєкт Play4UA, у межах якого організовують схожі культурні заходи в різних містах України на підтримку Збройних сил України. Тож долучайтеся, залишайтеся на хвилі Українського радіо Буковини. Все буде Україна. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».